Я хочу, щоб кожна людина, яка зараз знаходиться в залі, зрозуміла те, що в принципі за любе прийняте рішення, яке сьогодні буде прийняте в цьому залі, буду нести відповідальність я, як голова Кременської районної державної адміністрації. Тому це рішення повинно бути законним. На мою думку, і сьогодні я почувши ситуацію, яка склалася, і думка моя така: зараз ми закриваємо громадські слухання без проведення жодних голосувань. Буде врахована обов'язково думка людей про те, що є з їхнього боку заперечення, буде складений протокол, буде врахована думка підприємствам, те, що ми почули. Я думаю, що ми створимо робочу групу, яка в найкоротший термін, я думаю, що до кінця цього тижня тут один робочий день, в принципі, залишився. З понеділка ми піднімемо всі папери, всі документи, які були, як говорили раніше, вже підписані, по яким був наданий той дозвіл. І зробимо певні висновки від районної державної адміністрації. Тому всім дякую. Це питання непросте, але я думаю, що ми вийдемо з нього в правовому полі.